питання про те, якими подіями запам'яталася середа, розповім вам я, Людмила Левченко. Зокрема, про таке. Бустерна і додаткова доза від COVID-19. Вінничан запрошують на виставку «Блокпост пам'яті». Вінничанка здобула бронзу на спеціальній олімпіаді. Бустерну дозу вакцини проти COVID-19 отримали 1100 вінничан, тисяча з яких – медпрацівники. Щеплення проводять вакцинами Moderna або Pfizer. Міністерство здоров'я України дозволило бустерну дозу вакцини проти COVID-19 для всіх вакцинованих осіб віком від 18 років. Оптимальний термін ревакцинації – від 6 до 9 місяців після завершення первинного курсу вакцинації, незалежно від того, якою вакциною щепилася людина. Бустерну дозу вводять, аби посилити ефективність вакцини проти COVID-19, яка з часом знижується. Отримати її можна, якщо після завершення повного курсу вакцинації, тобто двох доз, минуло півроку. Додаткову ж дозу вводять, щоб убезпечити людей, у яких через важкі хвороби дві дози вакцини не можуть дати належного захисту. Це роз'яснення від МОЗ. Після введення бустерної дози можна буде отримати новий ковід-сертифікат. Він діятиме 270 діб від дати введення вакцини. Згенерувати його можна буде в Дії, орієнтовно наприкінці січня. Більше 50% вінничан вакцинувались. За вихідні антиковідними вакцинами імунізувались 260 вінничан. Повний курс щеплень пройшли 144 250 людей, а це 48,1% від дорослого населення громади. Нині першою або двома дозами щепились 154 566. Це 51,5% мешканців Вінниці. Про це повідомляє Вінницька міська рада. Разом з тим, у профільному департаменті закликають носити маску, провітрювати приміщення, дотримуватися соціальної дистанції та вакцинуватися. На новорічні та різдвяні свята у Вінниці сплеск захворювання на коронавірус не було. А ось після свят цілком ймовірно, що кількість захворілих збільшиться, адже люди частіше зустрічались і не завжди дотримувались елементарних правил особистої гігієни та нехтували карантинними вимогами. У Вінниці збудують вертолітні майданчики для транспортування пацієнтів. Аеромедичну евакуацію використовуватимуть у випадках важких травм у пацієнтів після ДТП, під час трансплантації органів, а також хворих із розладами серцево-судинної системи. У планах розмістити у Вінниці три вертолітні майданчики. Поблизу лікарні швидкої медичної допомоги по вулиці Київській, на території першої медичної лікарні на Вишенці та поблизу лікарні імені Пирогова. Нині триває процес щодо створення проектно-кошторисної документації. Ми розуміємо, що стаються такі випадки, де є потреба у швидкій доставці хворих. Сьогодні у Національній гвардії і в ДСНС вже є гелікоптери, яких закупили достатньо багато. Тому ми повинні створити такі можливості, щоб людей можна було швидко доставити до лікарні. Було поставлено завдання визначити три локації. Це процес. Треба виділити і знайти відповідну земельну ділянку, щоб користування було безпечним. Потім саме будівництво, тому що існують певні технічні особливості, яким цей майданчик повинен бути. Гадаю, всі ці питання ми вирішимо. У громадах Вінницької області завершився перший етап конкурсу «Комфортні громади». Загалом для участі у ньому було подано 173 проєкти. Після схвалення на місцевому рівні 141 проєкт від 58 територіальних громад перейшов на другий обласний етап. До 14 січня вони мають пройти аналіз на відповідність технічним вимогам та комплектність. Після оцінювання фахівцями-експертами проєкти передадуть експертній раді, яка й визначить переможців. Нагадаємо, змінився обсяг співфінансування проєктів-переможців із обласного бюджету. Для громад із населенням понад 10 тисяч осіб співфінансування складатиме до 500 тисяч гривень, тоді як їхній власний внесок має бути не менше 50%. Для громад із населенням менше як 10 тисяч мешканців передбачене співфінансування до 350 тисяч гривень, а власний внесок не менше 30%. Всього до другого етапу конкурсу в категорії громад із понад 10 тисячами населення надійшло 113 проєктів, а від громад із населенням менше ніж 10 тисяч – 28 проєктів. Громади подавали проєкти за одним із чотирьох пріоритетних напрямів.
Лідером серед них став напрям «Сучасна громада». Відразу 87 проєктів цього спрямування перейшли до обласного етапу. У напряму «Безпечна та доступна громада» таких проєктів 28. «Здоров'я жителів громади» – 18. І «Спроможна громада» – 8 проєктів. Чемпіонат Європи з футболу, фільми про супергероїв та серіал «Гра у кальмара». Такими були найпопулярніші минулорічні запити українців у Гуглі. Подібні рейтинги по окремим країнам корпорація публікує наприкінці кожного року. Судячи з останнього, наших співгромадян турбують здебільшого ті ж теми, що й інших користувачів по всьому світу. Втім, є й локальні нюанси, адже саме у Гуглі українці шукали відповіді на питання про сервіс «Дія» та ковідні виплати. Тож, що ще цікавило громадян, дивіться у нашому сюжеті. Силіконова іграшка з безлічю півсфер, що клацають при натисканні. Це Pop It – головна антистрес-іграшка минулого року. Вона стала популярною серед всіх верств населення. Google назвав Pop It покупкою року, адже саме цей товар в мережі шукали найчастіше. Втім, у 2021-му в українців були і більш глобальні інтернет-запроси. Очолила рейтинг запитів головна футбольна подія року – Євро-2020. Через пандемію старт турніру перенесли на рік, а збірна України потішила вболівальників і успішно вийшла в чвертьфінал. Інша спортивна подія, що цікавила українців – Олімпіаду у Токіо. А от Євробачення викликало відносно слабкий інтерес користувачів. Вперше за останні роки запит про конкурс не потрапив у першу п'ятірку. На відміну від кіноновинок, українці цікавились сіквелами «Венома» та «Загоном самогубців» і, звісно, гучною «Грою в кальмара». Корейський серіал вразив юзерів сценами витонченого насильства та критикою капіталізму. Втім, культурологи наполягають, все це ми вже бачили у трохи інших формах. Ремейки переснімаються старе. Кризис жанра, можна сказати. Тому що «Ігра в кальмара» – це, по суті, та королівська битва, яка ще в 80-ті роки була в Японії знята, в 2000-ті переснімалась. І от ця ідея, вона точно так же залишається. Якщо у культурних галузях переосмислюють вже забуті явища, то у технологічних трендах з'явилося багато нового. У 2021-му українці дізналися про абревіатуру NFT. Йдеться про своєрідні цифрові сертифікати, що містять в коді абсолютно автентичну та оригінальну інформацію. Тепер це нове слово у діджитал-мистецтві. У віртуальному форматі свої роботи почали розповсюджувати і одеські художники, а Музей сучасного мистецтва презентував експонати у NFT-форматі. Серед інших трендів минулого року IT-експерти зазначають все більшу співпрацю великих корпорацій з державним інтернет-регулюванням, що може вдарити по гаманцям юзерів. Це є і на Западі, ну там, зрозуміло, що масштаби зовсім інші, намагається це робити Євросоюз, намагається це робити США, і, кстати, намагається це робити у нас. Ну, у нас поки ми відстаємо немного, тому все, що поки додавалося, це 20% НДС на більшість услуг електронних сервісів. Серед інтернет-сервісів, які гуглили українці, є й суто українська «Дія». Вона акумулювала державні послуги в електронному форматі. Здебільшого саме через «Дію» вакциновані від коронавірусу демонструють сертифікати у громадських закладах. Шукали відповіді і по іншим пандемічним темам – про тисячу за вакцинацію та нові штами хвороби. На думку медіа-експертів, серйозною проблемою стало розповсюдження фейків про коронавірус та спекуляцій по темі щеплення. Втім, зазначають, нікуди з попередніх років не поділися і сумнівні політичні маніпуляції в українському інформпросторі. Звісно, нікуди не поділася проросійська пропаганда і проросійські меседжі, які в соціальних мережах набувають таких нових форм, подаються, можливо, в такому лайтовому, жартівливому форматі, але це не означає, що вони не впливають на аудиторію. Експерти рекомендують завжди звертати увагу на джерела інформації та так зване емоційне накачування, адже саме драматичне нагнітання є інструментом маніпуляції. Тож, шукаючи новий серіал чи політичні новини, не варто забувати про інформаційну гігієну. Пожежа у житловому будинку. Через коротке замикання електромережі цегляний будинок у селі Пеньківка Тиврівської громади згорів, повідомляють у головному управлінні ДСНС України у Вінницькій області. На ліквідацію пожежі було направлено місцеву комунальну пожежну команду селища Турбів та черговий караул ДПРЧ-5 міста Вінниці. Прибувши до місця події, рятувальники встановили, що вогнем охоплено дах житлового будинку на площі 80 квадратних метрів. Полум'я ліквідували, йдеться у повідомленні.
Блокпост пам'яті. У Вінниці відкрили виставку. На кількох десятках вітрин представлені речі загиблих українських військових, бійців добровольчих батальйонів Національної гвардії України, підрозділів МВС та СБУ. Це виставковий проєкт Міжнародної асоціації дослідників фортифікації «Цитадель», організований у Вінниці спільно з Національним військово-історичним музеєм України та Вінницьким обласним краєзнавчим музеєм. Блокпост пам'яті – волонтерський проєкт Міжнародної асоціації дослідників фортифікації «Цитадель», який було розпочато 18 березня 2016 року. Мета проєкту – збереження пам'яті про захисників України, загиблих у війні проти російських окупантів, сприяння патріотичному вихованню молоді, переважно школярів та студентів вищих навчальних закладів. Автор проєкту – Павло Нетюсов, волонтер пошукової місії «Евакуація 200». Виставка експонуватиметься до 8 травня у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. Це по-справжньому можна побачити на прикладі цієї вітрини. Друзі, колеги наші приїжджають, кінологи, на виставку. Я їх запросив, щоб вони показали, що таке пошукова собака. І ви знаєте, заходить собака на виставку і лягає біля цієї вітрини, вона позначає її як загиблу людину. Розумієте? Тобто вона чує цей запах, ми вже його не відчуваємо. А вона чує цей запах. Наскільки це справжньо. І ми просто, як коли це побачили, коли вона лягла біля одної витрини, біля другої, біля третьої, ми були просто в шоці. От. Тобто тут все-все справжнє. До речі, проєкт називається «Блокпост пам'яті». І ми просимо, щоб на фішах ви написали наступного разу, що це «Блокпост пам'яті саме в Вінниці». Ми, коли пересуваємося, додаємо населений пункт, в якому ми бували. Бо тут є і ваші вінничани. Ми окремо там зробили вітрини Вадима Наумова і Сергія Муравського. Їх історії можна прочитати в книзі пам'яті. Ходило іноземці, вони цікавляться цією темою російсько-української лінії набагато більше, ніж ми українці. Бо ми, якось, знаєте, звикли до цього. А вони цікавляться, і ми зробили саме все продубльовано повністю англійською мовою. Так що, якщо до вас будуть приїжджати друзі десь за кордоном, запрошуйте, щоб вони побачили, як це виглядає насправді. Бо по телеку показує зовсім інше. Вінниччина має ким пишатися. Марія Гнатик, дівчина із синдромом Дауна, привезла з Австрії бронзову медаль, яку отримала за індійський танець. Танцям дівчина присвятила 10 років. Більше дивіться далі у сюжеті. Світ танцю відкритий для всіх. Це вкотре довела Марія Гнатик. Дівчина із синдромом Дауна на спеціальній олімпіаді в Австрії виборола для України бронзу. Займатися танцями юна вінничанка почала ще у 6 років. Крок за кроком тренерка Діана вела Марійку до перемог. З самого початку в нас заняття тривало не годину, а спочатку це могло бути 10 хвилин, потім 15, потім було півгодинки, потім годину. І було таке, що ми один танець могли вчити на протязі року. Тобто ми цілий рік вчили танець, і вже зараз ми вже набагато швидше вчимо, повторюємо. У нас є дуже багато успіхів. Ми виступали на всеукраїнських змаганнях, на міжнародних. Ми були в Болгарії, були в Австрії. І в Чехії. Марія Гнатик танцює бальні, східні та індійські танці, а заразом колекціонує нагороди. Тут називається диплом «Награждається Гнатик Марія за перше місце Кубки Європи». Однак тренерка переконує, що нагороди ніколи не були ціллю. Ми завжди думали над тим, щоб Машки подобалось танцювати, розвиватися. І, тобто, на мою думку, це правильний підхід, тому що думати над медалями не завжди це вірний шлях. Тобто, можна на цьому зациклитись і перестати розвиватись творчо. Мабуть, тому тренерка та її підопічна змогли зосередитися на роботі, що, зрештою, таки привело до перемог. Участь в олімпіаді виснажила всіх, як фізично, так і емоційно. Адже умови під час змагань були непрості. Для мене дуже це було емоційно виснажливо, тому що дуже великий темп, незважаючи, що люди з інвалідністю, але там скидок не давали поблажок на це.
І вона в декількох номінаціях брала участь. І там між номінаціями, наприклад, у нас було 6 хвилин, щоб переодягнутися. Уявіть собі, пара вдягнена в бально-спортивне, зроблена зачіска, все це костюми підігнені по фігурі. І за 6 хвилин потрібно з неї зробити східну красуню. Коли оголосили, що в тебе третє місце, які в тебе були враження? Ну, я плакала від радості. Попереду у юної чемпіонки ще багато перемог. А поки вона активно тренується, бо обожнює танцювати. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Це всі новини, про які ми хотіли розповісти. Продовжуємо слідкувати за подіями у місті та області і говоримо вам до зустрічі.